Ще донедавна жителів села Великі Лази приймали у вкрай занедбаному приміщенні амбулаторії. У стінах утворювались тріщини, а кабінети з'їдала пліснява через аварійний дах. В зв'язку з нагальною проблемою вже незабаром місцеві матимуть змогу лікуватися у сучасному медзакладі. Цей заклад один, він був у нас у дуже жахливому стані. Ми подали на реконструкцію, капітальний ремонт. Ну, подавши документи, ми довго була боротьба, довго йшли ми до цієї мети, але ми виграли, нам дозволили, включили нас і у перелік тих закладів, яким буде надано фінансування. Я думаю, що жителі наших Великих Лазів і інших, хто уклав договір, заслуговують обслуговуватися в достойних, гарних умовах. В амбулаторії повністю замінили дах. Системи каналізації, водопостачання, опалення, електромережі та встановили сучасну сантехніку. Згодом в медзакладі замінять меблі та завезуть сучасне діагностичне обладнання. Одним словом, це приміщення повністю має набути нового такого сучасного стилю. Великолазівські люди, маю велику надію, вже будуть отримувати нові медичні сучасні послуги у сучасному вже відремонтованому приміщенні. Загальна вартість робіт становить понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Фінансування на капітальний ремонт надано Міністерством регіонального розвитку спільно з Баранинською сільською радою. Роботи планують завершити за місяць, тож вже незабаром Баранинська ОТГ матиме ще одне амбулаторне приміщення європейських стандартів.